Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. Наразі говоримо про таке. Види вакцин від коронавірусу у Дніпрі та Дніпропетровській області, побічні ефекти та протипоказання. Про це говоримо з Оленою Землянською, медичною директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Дніпра, та Романом Стороженко, начальником відділу Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації. Вас вітаю. Пані Олено, вам слово. Розкажіть, будь ласка, які види вакцин є в Дніпрі, де їх можна так отримати щеплення, і та чи безпечні вони і рекомендовані? Добрий день. У нас в Дніпрі є 12 центрів первичної допомоги. В кожному центрі первичної допомоги відкриті пункти вакцинації і центр вакцинації. В каждом центре вакцинации мы можем получать, и в пунктах вакцинации мы можем получать вакцины трех видов. Первая вакцина – это Pfizer, это РНК-вакцина. Вторая вакцина – это AstraZeneca, это векторная вакцина. И третья вакцина – CoronaVac, это инактивированная вакцина. Все они безопасны, и все они рекомендованы ВОЗ. Расскажите, які реакції можуть бути на ці вакцини? Реакції можуть бути совершенно різні. Коли пацієнт приходить, не пацієнт, житель Дніпра, приходить на вакцинацію, його осматриває доктор і розповідає о реакціях, які можуть виникнути після вакцинації. Обычно это реакция местная. Это может быть покраснение в месте укола, отек, может быть болевые ощущения какие-то. И общие реакции. Это может быть повышение температуры тела, может быть озноб, может быть головокружение, слабость, тошнота. Но все это очень быстро проходит в течение суток, трех суток. И не требует дополнительного вмешательства. Если пациента, гражданина, беспокоят какие-то симптомы, которые не проходят в указанное время, то он может обратиться к семейному доктору и получить полную консультацию по поводу мероприятий, которые надо проводить в зависимости от того, какие реакции есть. Як відрізнити побічні ефекти з алергічною реакцією? Смотрите, у нас есть показания к вакцинации, противопоказания к вакцинации. Если рассматривать показания к вакцинации, то вакцинация показана всем. Единственным абсолютным противопоказанием для любой вакцины есть анафилактическая реакция на первую дозу введения любой вакцины. Это единственное абсолютное противопоказание. Все остальные противопоказания являются временными и требуют обращения к семейному доктору и решения вопроса, насколько можно оттянуть вакцинацию и когда ее следует проводить. Как правило, все реакции после вакцинации – это не побочное действие на вакцину, введенную в организм, а иммунный ответ вашего организма на вакцинацию. То есть это реакция, которая предусмотрена производителями вакцины. И она, как правило, проходит в течение суток-трех. Романе, ви продовжите. Давайте про вакцини, про кожну з них. Да, будь ласка, переставте мікрофон. Про вакцину кожну з них почнемо, як я розумію, найпопулярніше – Pfizer. Як уже говорилось, у нас 4 види вакцин в Дніпропетровській області. Серед них Pfizer та Moderna. Це мРНК-вакцина. Це нова технологія виробництва вакцин. Вакцина має у складі молекулу матричної рибонуклеїнової кислоти. Ця молекула кодує шипоподібний білок коронавірусу і доставляється в клітину, яка починає виробляти цей білок, на який виробляється імунітет. Якщо інакшими, простішими словами, можна... Вакцина містить інструкцію, яка кодує білок оболонки коронавірусу, яка визиває імунну відповідь, тобто формує імунітет.
Чи є якісь особливості цієї вакцини Pfizer? Наприклад, там ті ж самі реакції, інші відрізняються від інших вакцин, чи ще про особливості Pfizer? Вакцина, незважаючи на нову технологію, безпечна. Єдиним моментом для введення цієї вакцини є, якщо в попередні випадки на момент введення першої дози розвивалась алергічна реакція, або ж у пацієнта виникало запалення серцевого м'яза чи його оболонки, перикардит або міокардит. В такому випадку друга доза вводиться іншою вакциною. Ви розрішите доповнити? Будь ласка, мікрофон. Мы хотели еще дополнить по поводу вакцины Pfizer. Это единственная вакцина, которая рекомендована детям с 12 до 18 лет. Поэтому у нас сейчас есть медицинские протоколы, где мы приглашаем наших подростков с 12 до 18 лет для того, чтобы они по желанию родителей и по своему желанию проходили вакцинацию у нас в центрах вакцинации. Еще хотела сказать по поводу вакцины Moderna. Она тоже заходит к нам в Днепр, Днепропетровскую область. Вот буквально на днях, да, Роман, получается? Да, и мы приглашаем всех жителей нашего города вакцинироваться вакциной Moderna. Moderna и Pfizer – это одинаковые по составу вакцины, РНК-вакцины, поэтому они даже могут быть взаимозаменяемые. Вот такое дополнение. Moderna тоже рекомендуете? Нет, только Pfizer. Да, единственная вакцина, которая рекомендована для использования у детей, у подростков, это Pfizer. Ну, Роман, продовжите, да. Тільки мікрофон, будь ласка. Чому, як ви вважаєте, Pfizer найпопулярніша в Україні взагалі вакцина? Можливо, те, що вона зроблена за новітньою технологією. Через це. Через це, да. Також у нас є вакцина AstraZeneca, яка зроблена за добре вивченою технологією, це векторна вакцина, яка використовує безпечний вірус застуди, аденовірус, в який вмонтований також інструкція, яка кодує один з білків коронавірусу, який також визиває імунну відповідь, тобто формує імунітет. Це добре вивчена вакцина, і, наприклад, вакцина цього типу була, яка була вперше зроблена, це вакцина проти гарячки Ебола. Ще одним із однієї вакцини є вакцина CoronaVac. Це інактивована вакцина, яка містить вбитий коронавірус. Організм реагує на нього і виробляє імунітет. Технології вироблення інактивованих вакцин вже знайомо вже близько 70 років, і перша вакцина, яка була по цій технології вироблена, це вакцина проти поліоміеліту. Тобто це така найтрадиційніша вакцина. Яку би ви як медик порадили робити вакцину дніпрянам? Для кожна вакцина має окрему категорію, тобто найбільш безпечна це CoronaVac, яка можливо робити для пацієнтам старше 60 років, або ж які мають деякі хронічні захворювання. Ось така ситуація. Щодо взагалі протипоказань. Так, чи є різниця між Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca, чи відрізняються там якось протипоказання? Як уже говорилося, що протипоказання єдине – це алергічна реакція. Ну і також не варто робити вакцинацію, якщо у пацієнта, який звернувся на вакцинацію, є підвищення температури вище 38 градусів на Цельсія. Окремим моментом для деяких вакцин є, наприклад, для вакцини на векторній основі – це AstraZeneca. Якщо в анамнезі у людини були тромбози або тромбоцитопенії, тобто порушення згортальної функції крові. Якщо є таке зафіксовано, після спілкування з лікарем, лікар може порекомендувати зробити вакцинацію іншою вакциною. Для Pfizer це, як уже говорилося, або алергічна реакція на першу дозу вакцину, або ж
була викликана запалення серцевого м'яза. Тому тут теж рекомендують зробити іншу вакцину. Для інших вакцин протипокази загальні. Таке питання виникає, якщо чесно, дуже суперечливе у суспільстві. Одна доза однією вакциною, інша доза іншою вакциною. Це взагалі нормальна практика. Бо одні лікарі кажуть одне, інші лікарі кажуть інше. І взагалі, як рекомендовано, як краще щепитися двома дозами однакової вакцини? Чи це не впливає або впливає? На що впливає тоді? Рекомендують робити дві дози однаковими вакцинами. Тобто одна і та ж сама вакцина, дві дози. Але в деяких моментах дозволяється національна технічна група з імунопрофілактики Міністерства охорони здоров'я. Є рекомендації, в яких вони рекомендують робити взаємозамінювати вакцини, зроблені на одній технологічній основі. Тобто це, якщо МРНК вакцини, це взаємозамінні Pfizer і Moderna. Також AstraZeneca вироблена на різних майданчиках, тобто корейського, індійського чи італійського виробництва. Також можливо взаємозамінювати вакцини векторні і МРНК. Тобто, якщо одна доза зроблена AstraZeneca, можливо зробити другу дозу Pfizer. Наприклад, і навпаки, якщо спочатку зробила Pfizer, а другу дозу AstraZeneca. Якщо на першу дозу, наприклад, була алергічна реакція. Які вакцини наразі в Європі визнаються? Усі європейські країни наразі визнають лише 4 дози вакцини, схвалені Європейською медичною агенцією. Це AstraZeneca, Pfizer, Moderna і Johnson & Johnson. В нашій області цієї вакцини останньої немає. Що стосується вакцини CoronaVac, то її визнають окремі країни Європейського Союзу, наприклад, Австрія, Іспанія, Греція, Фінляндія, Швеція, Нідерланди. Водночас не визнають інші. Не можна поїхати в країни Італію, Німеччину, Францію, Польщу. Водночас перелік країн європейських, які визнають CoronaVac, розширюється. Останнім часом, наприклад, на днях Англія визнала цю вакцину. Я правильно розумію? Тобто все ж Pfizer найуніверсальніше в цьому плані і, можливо, через це найпопулярніше. Що стосується, наприклад, визнання взагалі у світі, то найбільша кількість країн, як визнає вакцину AstraZeneca. Це 145 країн світу визнає цю вакцину. Pfizer визнає 125 країн світу. Угу. Тобто все ж ось так. Добре. Можна ли додати? Да, будь ласка, тільки мікрофон. Мікрофон. Я бы хотела добавить по вакцинации. Очень важный момент. Сейчас изменились немножко сроки ревакцинации. То есть первую дозу для вакцины Pfizer мы получаем, а вторая ревакцинация, то есть получение второй дозы, проходит через 21 день. Если человек заболевает, уезжает, какие-то оперативные вмешательства бывают, значит, мы можем проревакцинировать человека, то есть человек может получить вторую дозу на протяжении 180 дней. По вакцине AstraZeneca ревакцинация рекомендуется через 28 дней. Но опять же, тот промежуток, который человек может обратиться за второй дозой, это 180 дней. И по коронаваку раньше был период 28 дней, сейчас этот период считается с 14 дня по 28 день. То есть человек, который ревакцинировался коронаваком, может прийти уже через 14 дней и получить вторую дозу. Таким образом, будет задействовано больше людей, и больше людей, как правило, приходят люди уважаемого возраста, и они получают большее количество доз коронавака, потому что период ревакцинации был сокращен до 14 дней. И по коронаваку тоже та же схема действует, что если человек заболевает, уезжает, то он может получить вторую дозу,
дозу на протяжении 180 дней. По всем вопросам хотелось бы попросить наших жителей, по всем вопросам, которые их волнуют, можно обратиться к своим семейным докторам, и они дадут четкую инструкцию согласно медицинских протоколов по выбору вакцины и по реакциям, которые могут быть после введения доз. Дякую. Питання. Да, Елена, к вам первый вопрос. Скажите, пожалуйста, почему, кто определял вот эти границы, да, почему для коронавака там нужно 14-28 дней, для других вакцин достаточно вот от 28 и более дней. Вот как определяться, что в этот период происходит именно, почему нужно вот этот именно термин? Смотрите, это прописано в медицинских протоколах, то есть это не определяется на уровне города, на уровне области. Есть медицинские протоколы, которые расписаны производителями вакцины и утверждены нашим министерством. Министерство вызначает периоды, которые будут лучше для вакцинации и ревакцинации пациентов. Ще питання? Ще є запитання. Скажіть, будь ласка, а якщо вот люди теж говорять так, якщо я вже, наприклад, переболів ковідом, зачем мені ще раз вакцинуватися? Я так розумію, що там діло в антителах, да, видах різних антител. От можете пояснити? Смотрите, ми з Романом, да, ми з Романом забыли сказати вам, що для вакцинації не слідует здавати, нету в протоколах не прописано, що треба здати уровень антител, і тільки на каком-то уровне антител происходит вакцинация или не происходит вакцинация. То есть дополнительных сдач, если человек приходит здоровый, без сопутствующих заболеваний, то не следует сдавать уровень антител и обследоваться какими-то дополнительными методами обследования. Человек приходит и вакцинируется. Уровень антител нигде и никак не влияет на нашу вакцинацию. Даже если ты переболел, то все равно рекомендовано проводить вакцинацию. А по срокам есть вот какие-то определенные периоды? Вот да, есть? Да, периоды прописаны. Если мы с вами переболели, то мы можем отсрочить нашу вакцинацию на 3 месяца, это 90 дней. Через 90 дней надо вакцинироваться. И все-таки по антителам я хочу вас спросить. Если человек не делал ни одной вакцины, вот он переболел, говорит, да зачем, я переболел, у меня уже есть вот свои антитела, и они справляются хорошо. Ему следует делать вакцину? Вот есть какая-то разница вот между антителами, которые выработал человек от того, что заболел, и теми, которые вводятся при вакцинации? Обязательно нужно вакцинироваться, потому что уровень антител, как вот прописано везде во всех международных инструкциях и международных статьях, уровень антител со временем снижается. Даже если ты переболел, если тебе будет интересно, и ты сдашь уровень антител, то когда ты переболел, он будет высокий, через 3 месяца он будет достаточно низкий, что не будет способствовать тому, чтобы ваш организм был защищен от коронавирусной инфекции. Поэтому вакцинироваться обязательно надо. Еще добавлю, что мінімальний термін, після якого потрібно після захворювання проводити вакцинацію, це 28 днів з моменту початку перших симптомів захворювання або позитивного тесту ПЦР. І скажіть, будь ласка, щодо коронаваку, чому цю вакцину не комбінують ось як другу дозу? Ось там, наприклад, AstraZeneca, у нас можна робити Moderna або Pfizer, так? Якщо ти там Pfizer і Moderna, вони взаємозамінні. Чому ось коронавак, він ніяк ось тут? Наразі рекомендації щодо комбінації його Міністерством охорони здоров'я не надавалися. Тому комісія, Національна комісія з імунопрофілактики по цій вакцині ну, комбінування не розглядала. Ну що ж, я думаю, на всі питання актуальні на сьогодні ви відповіли. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, в наших гостях сьогодні була Олена Землянська, медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Дніпра та Роман Стороженко, начальник відділу Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації. Говорили про види вакцин, побічні ефекти та протипоказання. Дякую, що сьогодні були з нами. Мене звати Анна Горбунчук. Побачимося незабаром.